Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Миру вам. І у нас сьогодні буде ось такий ось огляд. Оце все, як би можна сказати, залишки порцеляни, фарфору, які залишились, які будуть виставлятися на аукціон Violity. Зараз зніму короткий відеоогляд. В принципі, відео предназначено більш для аукціону Violity. Буду там виставляти все. А зараз швидко передивимося кожну річ, яка тут є, буде виставлятися на аукціоні Violity. І зараз короткий огляд з дефектами, з різними, можливо, навіть ціни, які там є. Ну, так що не переключаємося, продовження зараз буде. Так, мої дорогі друзі, перший лот на аукціон Violity — це ось такі ось у нас залишки сервізу Городниці. От. Це у нас від кавового набору. Все клеймо Городниця, олень. Ось такий ось молочничок. Тут цікавенька виконана кришка, зразу бачите. Закриває так все гарно. Ось кришка, в принципі, у нас тут має такий скольчик. От, якість, звісно, виконання самого малюнку самі бачите. Так собі воно зроблено, бачите, криво. Ось, має такі ось заводські дефекти, там десь, ну таке, тут бачите, кам'ятина, тільки це з заводу, там я нічого не зробив. Так, і ось такі ось така сахарниця, це у нас теж заводський дефект вроді, а може і скол. Щось не дуже зрозуміло, може і скол. Ось, ну ось, бачите, якість виконання так собі. Ось даний, це буде одним лотом виставлено на аукціон Violity. От. Аукціон Violity, 50 гривень за два предмети, я думаю, що нормальна ціна. Комусь доукомплектувати, якийсь сервіс піде. Хтось і запитає, для чого це все таке, викинуть його, але вам покажу. Бачите, все, продається сервіс цей самий, Городниця те саме, но ви замітьте, на фото немає сахарниці. Так що людина, яка захоче повний комплект, щоб підняти ціну на даний сервіс, придбає ось таку сахарничку і буде в нього повний комплект для колекції або для чогось там, що він там захоче. Так, і продовжуємо далі. Так, ну і далі у нас ось така ось теж цікава фарфорова статуеточка, дракончик. Клейм, на жаль, немає, не видно, може витерлись, не буду казати. Він сам такий перламутр, така ось має на вигляд, ніде сколів не видно, все чотенько, нічого ніде не видно. От. Шкода, що нема у нас ніякого клейма, але видно, що це не Китай. Не Китай, відчувається і видно, що не Китай. Зараз подивимося на Violity, я знайшов схожу. Так, ну як ви бачите, на Violity є схожий дракончик. Тож Городниця. Тільки він тут синій, і тут таке ось таке клеймо незначне. Ціна 250, я буду мене виставляти, буду його від 100 гривень. Ось так що. Так що продовжуємо наше відео. У нас ось такий ось фарфоровий, ну, комплект, можна так сказати. Ось 5 чашечок і один чайничок. От, також у нас Городниця. Зображення ось такого оленя. Чашечки всі такі ось перламутрі мають. Дуже такі тендітні, ніжні. Ось мають такі ось позолота. Позолоту, ну ось такі ось ніжненькі. Ну, вони трошки грязні, треба чистити. Ось. Такий ось має комплект. Ну, я ж кажу, такі дуже ніжні, дуже такі тендітні на вигляд і в руці. Навіть такі, як то дитячі. Ось. Я думаю, це такі масові тиражі таких цих. Тож даний комплект виставиться в принципі за 50, я думаю, 50 гривень. От, можливо, 100, ще подумаю. Так що виставлю. Ну і сам чайничок. Чайничок щось трошки віддалю. Ось такий чайничок, жаль, шкода, що без кришки. Він тебе весь цілий, з таким ось має позолото. Гарненько таке все виконано. Клеймо також олень. Нема верхньої кришечки. Так що ось такий ось комплектик. Продовжуємо далі. А, кстати, подивився, ось дивіться. От чайна пара, городниця, перламутр, клеймо олень, 2С, у нас так же само. А от одна кружечка коштує на одоваги 150 гривень. Ось, ну це, по-моєму, чашка така більш чайна, а це в мене кофейна. Так що продовжуємо далі знімати. Так, і далі до вашої уваги ось такий ось олімпійський мішка. От, також у нас клеймо Довбиш. Такий ось цікавий мішка, має позолочення. Кстати, такої позолоті не знайшов на аукціоні Violity. Ось на що я знайшов, зараз вам покажу. По ціні мене трохи здивувало. Ну тут є потертості, стерто, золоте покриття трохи стерто, щось їх дуже терли, цього мішку витирали. Ось. Так що, буде виставлено на аукціон Violity, запрошую на аукціон. І подивіться, скільки в принципі схожий. Мішка був проданий на аукціоні Violity. За 855 гривень я був в шоці трошки. Ну, в мене буде цей виставлений дешевший. Стартова ціна буде від 300 гривень. Так, далі наступний наш лот на аукціон Violity. Це у нас буде ось така ось масленка. Також у нас Довбиш. Такі ось синім покриттям називають щось кобальтовий. Я в фарфорі не розбираюсь. От кришка, в принципі, у нас все ціленька, часто вони б'ються, тому люди купляють, щоб укомплектувати. На жаль, на цій даній тарілці у нас мається ось такий ось скол. А так, вроді би, відскрізь ціленька, внутрі ціленька. Ось далі сервізи там до 12 персон вони йшли. Дуже дорогі, там аж чупання по 4000. Так що, кому не вистачає такої кришечки, запрошую, буде 50 гривень. Стартова ціна на аукціон Violity. І купляйте. До нових. Продовжуємо далі. Далі у нас така ось сахарничка. Такими гарними, можна сказати, піонами, квітами. Ну, просто мега тяжка. Ось така кришечка, сколів ніде немає. Якісь виготовлення, кстати, набагато краще. Ось це у нас теж Довбиш. Є ось такий ось технічний брак. Ну, ось, ну, це такі заводські браки. Ось так, внутрі все ціленьке, не скольчиків, ніде нічого нема. Також кому доукомплектовувати якийсь сервіс. Чудово буде. Старт 50 гривень. Так, ну, ще у нас такий ось лот. Кришка, на жаль, не з цього. Не з цієї сахарниці. Це у нас вже Баранівка. Кришка не з цього комплекту, але буде продаватися все в кучки в одному комплекті, бо в принципі смислу є окремо. Нема. Кстати, бачу цей Барановки, один сохраниться, там продавався за 400 гривень. Ось, кому там доукомплектувати, в кого є кришка, немає. Сахарниця або надколота, або тут вона все ціле, там внутрі трошки грязненька. Ось, кому там буде цікаво. Може купити, така ось гарна, перламутрова, переливаюча сахарницька. Чекає жаль, нерідна сама кришка. Також буде отак виставлено за 50 гривень. Так, мої друзі, ось така ось бутилка кругла. Оця, не знаю як її назвати правильно, не верша. Я думаю, що не з цієї бутилки, десь другого графіна. Ось, а може був коньяк такий, накривався отак і закривався коньяком. Не знаю, не буду казати, не дуже воно сюди, звісно, пасує. Але ось така ось бутилка, клейм ніяких нема. Ну, в інтернеті я не знайшов, щоб такі бутилки, в принципі, продавали коньяк. Так що так і буде продаватися бутилка від коньяку. Була під закрутку. Сколів ніде нема. Подивіться на ці пляшки, кстати, мають дуже велику кількість цін. Ось. Оця ось, як би сказати, на графінова, я не знаю чи звідси, вона така тяжка. Буде продаватися теж одним комплектом. Ось. Старту 50 гривень. В принципі, скидаю, щоб в мене вдома, в принципі, не стояло. Так що, продовжуємо. І останній на сьогодні в нашому відео. Це ось такі ось два чайнички. Один набагато більше, один набагато менше. Ось, не знаю, Китай, не буду казати. Ось, кстати, має якісь випукле клеймо таке. Ось. Що там за клеймо, якесь підкове, я не знаю. Так що будемо виставляти також, бо вони є такі, як є. Оце всередині чомусь не вимивається, я не знаю. Сильно не те, рука не влазить. Ось нема кришок, зразу кажу. Ну це в принципі з одного набору. Ось. Тут теж ось таке ось клеймо, викупокле. Що за клеймо, що воно? Я не знаю. Китай, не Китай. Я ж кажу, підказати нічого не можу. Таких явних сколів немає. Не видно, все ціленьке. Все ціленьке. Має такі технічні заводські десь браки. О, так якось так. Ось. І це був останнє, що у нас на сьогодні. В даному відео за оглядом. От цей лот, ці зараз фотографуються, виставляють на аукціоні Violity. Постараюсь виставити в описі ссылки на дані лоти, але якщо щось когось зацікавить, пишіть, дам посилання. Ось в описі поставлю на всі ці лоти. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись, поставити лайки. До побачення.